45 на обсервації, троє шпиталізовані. До Дніпра з гастролей повернулася трупа Дніпропетровського академічного театру опери та балету. За словами головного балетмейстра Андрія Литвинова, гастролі в Швейцарії були заплановані ще взимку, підписані відповідні контракти. Виступати мали з 14 по 22 березня. Виїхали 11-го. Про відміну запланованих виступів через карантин керівник нібито дізнався уже на території Франції. Довелося повертатися. Наразі більше 40 людей – артисти, водії та працівники сцени – перебувають на обсервації в одному із закладів Дніпропетровської області. В трьох учасників гастролей підвищена температура, тож їх відправили до міської інфекційної лікарні номер 21. У них поднялась температура, но ничего серьезного там нету, насколько я знаю. Потому что у двоих девочек температура спала. Это было обыкновенно, у одной было просто на нервной почве, потому что мы все переживали. Вы понимаете, такая ситуация, когда здесь скрывается, а очень много людей, которые пытались домой вернуться. А у второй тоже температура спала, девочки. Ну а мальчик, у него более слабый иммунитет, он застыл, пока мы там на границе стояли 12 часов. И вот у него поднялась температура. Но думаю, там ничего серьезного нет, как в принципе у всех нас. Чим викликане підвищення температури – ГРВІ чи коронавірусом – визначать подальші обстеження, зазначили в обласному департаменті охорони здоров'я. Тим часом у мережі з'явилося аматорське відео. Один із пацієнтів 21-ї лікарні зняв інтер'єр палати, в яку його помістили, і прокоментував за кадром, що все від меблів до білизни у дуже поганому стані. Ось такий от унітаз. Еще пустой, слава богу. Лампа не работает, это тоже не работает. Вот матрасы, одеялка. Вот такие матрасы. Вот мне выдали пододеяльничек с вот таким пятном. Где-то тут вот еще вот пододеяльничек. Вон волосы. Вот оно. В инфекционное отделение это меня поселили, да. Чтобы я еще какую-то инфекцию подцепил.